різне покоління є двигунів, починаючи від старіших і до новіших. А тепер, що ми би хотіли від вас? Додайте ви свої коментарі. Які ви були наслідки, в кого там нашого сажовика, без сажовика, загорає, не загорає, включається регенерація, не включається, був він кастрований чи ампутований, чи не було це з ним таких процедур, перепрошивався він, не прошивався. Які наслідки, повірте, для нас, майстрів, це теж дуже цікаво. Іменно після вирізання, після промивок, які наслідки. Давайте поради нам, друзям і всім нашим підписникам. Ми будемо тільки раді.